друзі. Ну, ми продовжимо і хочеться поговорити, знаєте, про вчорашнє, заглянути в історію нашого Миколаєва, тому що ми творимо сьогодення, цікавимо, що буде в майбутньому, але нам цікаво, що архівні дані, історичні дані. Про це будемо говорити далі. Дозвольте, я представлю вже нашу ранкову гостю. До нас долучилася Лариса Левченко, директорка Державного архіву Миколаївської області. Лариса Леонідівна, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку всім, Миколаїв, доброго ранку. Так, позитивна, енергійна, цікава, красива, як завжди. Значить, будемо говорити про те, що в обласному архіві презентували проєкт оцифровки архівних фото та відео 60-70-х років. Зацікавили, наробили шуму з цим проєктом. Давайте більш детально в цьому і розберемося. Що це за проєкт? Проєкт, ми говоримо, що щойно презентували, але насправді проєкт був розрахований на півроку, і з того, як йшло фінансування, поки ті грошики дійшли, то вже лишилося 5 місяців. Але якщо я вам скажу, що на сьогодні люди, які працюють над цим проєктом, настільки працювали з ентузіазмом, настільки горіли своїм бажанням зробити цю роботу, що залишилося менше тисячі найменувань фотосюжетів, а там мали відцифрувати близько 12 тисяч, як пам'ятаєте, ми декларували. 11, да. Лише фото, так? Да. Так от фото оцифровано, лишилося, ну кожен день, було 1720, передають мені вже. Поїхала, кажу, скільки на сьогодні? 1300. І от сьогодні вже менше тисячі. Тобто проєкт стрімко наближається до кінця і лишиться потім, ну, навести такий порядок з тим всім, переписати все на сервер. Одночасно з тим, що фотографії скануються, дуже важливою частиною фотопроєкта є підготовка описань, передруківка описань на них. Тому що на кожній фотографії є люди, є події, і час там зазначено, так, коли це відбувалося. І це треба все зафіксувати, щоб фотографія говорила трохи. Да? От. І відео ще є, так? Є ще відео частина. От якщо фотографію, фотопроєкт, я вважаю цілком успішним, тому що загалом ми самі до того, до початку проєкту, ми зробили 8 тисяч найменувань цих фотосюжетів, і зараз близько 12 тисяч. Вся колекція цілком, це 25 тисяч, там 250 чим-то найменувань сюжетів. І є такі поняття нульовий там розмір негативу, да, і так, трошки більший негатив. Так от нульового розміру залишається 3 тисячі, от, і там тих ще там десь близько 2 тисячі там. Тобто ми взагалі йдемо до того, що якщо не цього року, то наступного року ми повністю оцифруємо фотоколекцію. І це, якщо чесно, ми радіємо через це. Тому що от, тільки цієї ночі закінчила нарешті статтю про вади плівки, фотоплівки, кіноплівки, яка є, про ті проблеми, які постають з зберіганням. От, у нас, на жаль, ми через ті проблеми, через тому, можливо, погляд на архіви, коли за таким принципом остаточного фінансування, да, от що залишилося, якщо не залишилося, то не дамо, дається фінансування на архіви. І, на жаль, умови зберігання через це неможливо дотримати ті, які повинні бути так, згідно стандартів. Треба особливі умови, там ж особливі так, умови. Да, там навіть для папір це одні умови, це одна температура зберігання, одна вологість, так, а для фотонегативів, кіноплівки має бути нижча температура, і чим вона нижча, тим кращі умови для зберігання. І знаєте, ще от готуючи свою статтю, я відкрила концепцію розвитку економіки цифрового суспільства в Україні на 2018-2020 рік. І там йдеться про те, що все у нас
цифровізація йде загальна нашого суспільства, так? І ті сфери аналогові, які були, і які на сьогодні недоцільно їм є цифрова альтернатива, то вони вже не будуть підтримуватися надалі. Тобто є об'єктивно такі чинники, і це не тому, що там у нас амбіційно декларують в концепції розвитку суспільства цифровізацію. Ні, це тенденція взагалі розвитку людства, так людство все розвивається. І на це сьогодні... зручно, да, але тому що ну, так, найперше, це зручно, це зручно мати в такому вигляді, тому що ви бачите, ви сидите. Так. З гаджетами, нікуди без них. Нікуди без них. І це зручно подивитися. Тут мати доступ, і не лише мати доступ, а для того, щоб так було, треба провести оці, це оцифрування цих колекцій, тому що з одного боку це умови зберігання. Ще ми обговорювали такий момент, коли була презентація, і у нас були журналісти, і в статті цій я свої буду написала про те, що коли журналіст працює, чому тут газета перед нами, так? Газета виходить і виходила дуже швидко, да? Верстається номер, його треба дуже швидко підготувати. Ви самі працюєте на телебаченні, знаєте, що от вранці ми знімаємо, а в обід уже у нас виходить телепередача, виходить сюжет, ми швидко його монтуємо і кидаємо в ефір. От у пана Топчія, до речі, цей сюжет роботи на телебаченні в його спогадах прописаний. От. І тому ще й умови роботи фоторепортера радянських, наприклад, часів були такими, що теж невідповідними, да? Йому треба було води наносити, йому треба було швидко це зробити, плівка неякісна, якось там промити, аби тільки швидко пішло вдруг. Він свою роботу виконав. Він не розраховував на те, що негатив буде зберігатися вічно, так? І от ми маємо на початковому етапі неякісний вихідний негатив, да? Потім ми маємо неякісні умови зберігання, і що ми маємо на кінці те, що відбувається і фізичне старіння того негативу, і тієї кіноплівки, так? І вона вже і не еластична, і там ідуть такі процеси, як у фотонегативах, бронзування або зміна кольору і таке інше. А є те, що не вдалося оцифрувати? По негативам, ні. По негативам фактично вдалося те, що було, фактично вдалося все зробити. Те, що пройшло оцифрування. І бачите, тобто об'єктивно з одного боку ми підходимо до того, що для того, щоб врятувати ці плівкові носії, так, нам потрібно їх оцифрувати, бо це технологія майбутнього. В такий спосіб далі будуть передавати наші нащадки, да, із покоління в покоління цю зображальну інформацію і аудіовізуальну інформацію. А з іншого боку, людство саме, ну, маючи ці гаджети, да, ну, хто буде повертатися до плівки? Тому що це потрібен час прийти, почитати. Я так в інтернеті чух, відкрив, подивився і вже там щось запам'ятав, щось знаєш. Так, це класно. Да. І до того, що ми зараз підходимо, ми маємо такий оцифрований контент цих фотонегативів. І тут виникає потреба в тому, що нам потрібен фотокаталог. Те одне буде зберігатися на сховищі, а далі от наступний проєкт, це, мабуть, будемо просувати ідею фотокаталогу, в якому людина, як ви кажете, зайшов в інтернеті, зручно знайшов те, що йому потрібно. Такі амбіції саме на розвиток. Є коротесеньке відео, буквально, давайте його подивимося, потім продовжимо нашу розмову. Продукція Миколаївського парфумерно-скляного комбінату широко відома далеко за межами області. Комбінат випускає високоякісні парфуми і одеколон, зубний порошок і пасту, губну помаду і мило, креми і сюрпризні коробки. На підприємстві все ширше впроваджується механізація і передова технологія. А
ось буквально шматочок, а вже так поринув нас, да, у ті часи, і ось ми бачимо це цифроване відео. Ви кажете, що це улюблений, да? Про парфюмерний. Це про парфюмерний комбінат, але паруса. І на тих всіх презентаціях, які ми проводили, це такий, не знаю, як там молодь каже, супер такий сюжет, да. Супер сюжет, тому що всі жінки відразу згадують, яке було мило, які були духи, які там були інші види парфумів. І це, знаєте, от цифровка відео просувається, на жаль, не так, як нам хотілося би, тому що ми співпрацюємо там, ідеї Вадима Кірчева прекрасні, але туди треба вкладати трохи інші гроші. От. Треба відповідний сканер, який буде сканувати цю кіноплівку. Те, що він зробив, це надзвичайно. І ви бачите, що ці сюжети, от там голос звучить, так, людина. Насправді ці сюжети були німі. А ваші колеги, ваші попередники, коли відкрилася Миколаївська студія телебачення, журналісти записували ці сюжети, там монтували, проявляли ту плівку, пускалося це в ефір. І от в прямому ефірі, як ми зараз знаходимося, іде сюжет німий, і сидить диктор і начитує текст. Ось вона історія, так, створює колосальний труд. Багато часу. А чому саме 60-70-ті роки? Тому що це саме початок формування фотоколекції і кіно цієї колекції. Саме початок, і це найскладніша робота. Тому що далі вже зовсім інші сюжети на телебаченні були, вже зовсім інша плівка була, там синхронно писався звук, і, наприклад, вже такої проблеми, як звук, немає. Да? Зараз при цифровці оці сюжети, які ми передали вам для підготовки заходів до Дня міста, то Вадим Кірчев займався тим, що він накладав зі своїми друзями, яких він ще запросив, вони накладали цей звук, да, начитували цей текст замість диктора знову. А додається такий до кожного сюжету на папері дикторський текст. Так, це ж можна побачити своїх родичів, да, з неї прогулятися вуличками рідного міста, ну, зумовно історичними такими аспектами. А дуже там класно. Різні події там відкриті. Про слові підприємства дуже багато, спортивні події, сюжети про якихось наших передовиків виробництва і сільського господарства. Є дуже цікавий сюжет вручення нагород і виставка медичного обладнання. І там якраз йде такий партійний якась конференція, і нашим медикам вручають нагороди. І прийшов до мене Євген Григорович Горбуров, знаєте, це кандидат історичних наук. У нас відома людина в Миколаєві, яка присвятила багато своїх праць історії Миколаєва. Я кажу, хочете сюжет побачити цікавий? Показуємо, і він дивиться цей сюжет, сльози на очах, тому що він бачить, живий батько іде отримувати державну нагороду. А його батько лікар, відомий, так. От. Тобто такі речі, історія наша, історія людей, які жили тут у Русі, і у звук. Відео йде, і йде звуки тих, голоси тих людей ми чуємо, от, образи їх бачимо. Тобто це як сучасна людина, як я кажу. От пишу там спеціально, пишу, що людина сучасна, вона сприймає світ через образи. Дякуємо вам. Дійсно, багато ще можна говорити про цей проект. Я думаю, ще будемо вас зустрічати в ефірі, будемо дізнаватися про якісь нові відкриття. Сили розуміння вам.